Сьогодні православні християни вшановують пам'ять апостола Андрія Первозваного. Наша Анна Книж була на святковій службі у храмі в районі Добровільної, названому на його честь. День Андрія, або, як називають у народі цей день, Калита, щорічно припадає на 13 грудня. Сьогодні у храмі Київського патріархату, що носить ім'я Андрія Первозваного, відбувається свята божественна літургія. Помилуй, спаси нас, помилуй, благий чоловік, ольопи, я тішу храни. На душі сьогодні тривога трохи є, тому що це свято, цей день було день народження мого близького родича, його зараз немає. Ну і що свято мого сина, з яким я дуже хвилююся, і радість теж, вместе з тривогою радість. Сьогодні ж праздник Андрія Первозваного, а це церква. Названа в честь Андрія Первозваного, тому я й прийшов. Як мене вчили 40 годин не вірити, а тепер я став вірити. Храм почав діяти з літа, можна сказати, з вербної неділі. Це якраз виходить перше храмове свято, яке служиться сьогодні, тому що Андрія Первозваного, який носить цей храм, і якраз ще ми святкуємо сьогодні, це фактично перший раз храмове свято. І ми згадували наших хлопців, яких, на превеликий жаль, сьогодні немає. Серед таких і Андрій Ревута, якого ми всі пам'ятаємо. І тут, власне, якраз в цьому храмі ми сьогодні під час Єктенії згадували всіх, хто віддав своє життя за волю і свободу українського народу. Ми їм щиро вдячні, ми не вкладаємо низький поклін. Я думаю, це є саме мізерне і маленьке, що ми можемо їм сьогодні дати, це згадати. Це батьки загиблого у збройному протистоянні на Сході сумчанина Андрія Реути. Їхній старший син, що зараз служить на Сході, допоміг храму святого Андрія Первозваного грошовою пожертвою. Щоб Бог дав миру, швидшому закінченню війни, щоб наш син швидше повернувся додому, так як він у нас лишився один. Нам дуже гірко, але те, що люди пам'ятають нашого сина, це нормально. Анна Книж, Сергій Мілевський, на часі новини.